розумний, швидкий, загадковий, іноді моторошний та містичний. У казках сірий, але вовки бувають ще білі, руді, червоні та чорні. Канадський чорний вовк – найбільший підвид сірого вовка. Зафіксована рекордна вага – 105 кілограмів. Густе, довге хутро дозволяє хижаку виживати і при температурі до мінус 40 градусів. У приватному зоопарку 12 місяців живе родина чорних вовків. Батьки Акелла та Ракша, в яких народилися дві дівчинки і хлопчик. Зараз вони живуть в окремих вольєрах. Нам прийшлося їх по ветеринарним таким показателям розділяти, і вони обратно вже не захотіли жити в дружному місті, тому що дівчатки сказали, що вони тут головні, мама як би вже не авторитет, папа, да, авторитет, звісно, мама – ні. Почалися розборки, вовків розборки протікають тільки, знаєте, в жорстко фізичному манері. Вовки вважаються одним із найкращих хижаків-мисливців. Вони здатні розвивати швидкість до 65 кілометрів на годину. Розрізняють близько 200 мільйонів запахів і почують їх за 16 кілометрів. А про родинні стосунки та правила зграї ходять справжні легенди. Якщо вожак обирає собі альфа-самку, то це на все життя. Разом народжують дітей і разом керують зграєю. Вчені неодноразово намагалися вивчити та зрозуміти поведінку вовків. Особливо це вдалося грузинському зоологу Ясону Бадрідзе, який 2 роки прожив у лісі разом з вовками. Намагався жити за їхніми правилами, брав участь у полюванні та споживанні здобичі та навіть навчився розмовляти їхньою мовою. Доктор біологічний наук, що к вам підходить вожак, просто смотрить на вас, і ви внезапно розумієте, що треба от піти туди і робити от це. Ну, телепатія, знаєте, свого роду. Детальніше про досліди Ясона Бадрідзе можна прочитати в його книжках або в інтерв'ю. Головний висновок науковця – вовків приручити неможливо. Природний інстинкт та розум вони застосовують для створення міцної ієрархічної зграї. Звичайно, в умовах зоопарку їхня поведінка дещо відрізняється. Ну, звісно, ви як ви легко можете догадатися, вовки проявляють свій інтелект в природі. Там викликів більше, тому що, ви ж розумієте, коли от десь сидиш в такій просто вольєрі, тут інтелект особо как бы, не потрібен, тому що ну, все на готовом. Живеш, убежище є, как бы, от, в цьому здоров'ю заводяться ветеринари. Ну, плюс тут нужно обов'язково сказати, що життя вовка, ну, любого вообще дикого животного в природі, це совершенно не рай, далеко не рай, як себе представляють люди. Там і голод, і холод, і все, що тільки можна. Основа раціону, звичайно, м'ясо. Але, наприклад, Акелла обожнює яблуко. Кажуть, що вовки їдять все, що можна зловити, і всі, хто слабший. Улітку, наприклад, крім оленів, зайців та інших савців, з апетитом їдять птахів, жаб і навіть вегетаріанські страви з лісових плодів та лишайників. Завдяки своїй силі вовки нерідко стають персонажами казок та легенд. У Японії вовк – це напівбог, хранитель людей і природи, розуміючи людську мову і людське серце. До 20-го століття японський вовк був винищений повністю. Полюють на вовків і заради мисливських трофеїв. Але в останнє десятиліття спостерігається повернення вовків до лісів Америки та Європи.